Влада починає ставити нові детальні строки закінчення податкових пільг, розмитнення безкоштовне авто, а також ввезення товарів до 1 липня. Виправлення помилок зі звітністю та з податками для підприємців до 31 липня. Детальніше про нові закони розповідаю у цьому ролику. Обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Для звернення до мене за оплатними послугами контакти, як завжди, є на відео. Зараз вже прийнято законопроект 7360. Він повністю прийнятий і вже почав діяти. Крім того, на підході законопроект 7418. Саме ці два закони, так би мовити, відкатують назад всі прийняті податкові пільги для бізнесу через карантин, а також через воєнний стан. Звичайно, що посилання на оригінали законів, як завжди, будуть в описі під відео, щоб ви змогли попрацювати з першоджерелом, а зараз пробіжимося по цих законах та обговоримо їх. Почнемо із законопроекту 7360, який вже встиг стати законом, оскільки президент його підписав і його офіційно опублікували. Сам по собі, по змісту, законопроект 7360 не дуже великий, але він вносить дуже багато змін. В першу чергу, основна зміна – це повернення реєстрації податкових накладних для платників ПДВ. Повертають не тільки реєстрацію податкових накладних, а ще й податківці будуть їх перевіряти. Наприклад, накладні за лютий, березень, квітень і травень податківці почнуть перевіряти після 20 липня. А податкові накладні за червень, липень податківці почнуть перевіряти з 20 серпня. Але знову ж таки, щоб не мати штрафу і спокійно вчасно зареєструвати податкові накладні, дали строк до 15 липня. Якщо не встигнете зареєструвати старі накладні до цього часу, то податківці вас скоріш за все оштрафують, оскільки хочуть зібрати більшу суму в бюджет. Всі інші підприємства, які не є платниками ПДВ, наприклад, ФОПи спрощенці, ФОПи загальники, юридичні особи, які не є платниками ПДВ, теж мають чіткий дедлайн для того, щоб виправити свої помилки з бухгалтерією. І цей дедлайн є 31 липня по відношенню до доплати всіх податків, які ви не заплатили. Саме до 31 липня можна заплатити без штрафу, без пені. А для того, щоб перевірити стару звітність і пошукати в ній помилки і встигнути виправити без штрафів і без пені, строк дали до 20 липня. Тому станом на зараз і для бухгалтерів, і для юристів стартує так званий марафон виправлення всіх помилок, які були раніше, і це можна поки що зробити безкоштовно, бо вже далі, якщо у вас знайдуть якісь помилки, однозначно будуть штрафувати, будуть шукати більше помилок для того, щоб побільше потягнути коштів в вигляді штрафів і пені. Крім того, зверну увагу, що законопроект 7360 по суті скасував будь-які мораторії на перевірки і дав можливість штрафувати і накладати пеню, а це означає, що весь той період, який ми з вами жили в мораторії, починаючи з карантину і, по суті, до кінця липня, завершився і потрібно всі свої якісь косяки та недоліки обов'язково виправити. Ну і, звичайно, що тепер ні воєнний стан, ні його продовження, ні продовження карантину не буде ніяким чином прив'язане з точки зору мораторію чи відсутності штрафів чи пені. Тепер зробили дедлайн всіх, по суті, пільг до кінця липня. Тому акцентую вашу увагу, якщо ви маєте якісь сумніви, що у вас проблеми зі звітністю, з бухгалтерією, напряжіть своїх юристів, напряжіть своїх бухгалтерів, щоб вони все ще раз перевірили і щоб у вас точно все було окей. Ну і знову ж таки, якщо вам потрібна допомога, ми теж проводимо аудити бізнесів, тому звертайтесь, будемо раді допомогти, ви знаєте, де знайти наші контакти. Вдобавок до цього досить невеликого, але радикального закону, Кабінет міністрів вніс ще один законопроект, який називається 7418. Цей законопроект Кабміну теж є невеликий, але він є досить радикальний. Саме цей закон, по суті, скасовує безкоштовне розмитнення транспортних засобів, а також для всіх ФОПів, спрощенців та й для будь-яких підприємств скасовує безоплатне розмитнення. Тобто повертається на розмитнення і ПДВ, і всі митні збори. На момент зйомки цього відео законопроект не прийняли, але вже засідає Верховна Рада України, тому, скоріш за все, його або приймуть зараз, або на наступній сесії. В принципі, сумніву, що приймуть цей проект закону, немає. Норма закону про розмитнення транспортних засобів почне діяти з 1 липня, незалежно від того, коли цей закон приймуть. Ну, знову ж таки, якщо його не приймуть, то ця норма не почне діяти, але якщо, наприклад, приймають умовно сьогодні або, наприклад, 10 червня, то все одно ще до 1 липня транспортні засоби можна буде розмитнювати безкоштовно. А що стосується ввезення безкоштовно товарів, то в цьому випадку, якщо товари возять безкоштовно,
ця норма перестає діяти вже з дня наступного після опублікування закону і, відповідно, ввозити безкоштовно не можна буде. Тому це майте на увазі. Додам ще на рахунок транспортних засобів, ця норма, вона, по суті, діє для всіх транспортних засобів, навіть якщо ви возите транспортні засоби з гуманітарною метою, возите недорогі транспортні засоби або возите якісь джипи, все одно з 1 липня потрібно буде оплачувати розмитнення. А от що стосується товарів, то по суті багато хто переходив на третю групу 2% для того, щоб безкоштовно ввозити товари без сплати ПДВ і митних платежів. Так от навіть третя група 2% вам не буде давати право ввозити товари без розмитнення. Слідкувати за хронологією прийняття закону, а також набуття закону чинності можна, як завжди, на сайті Верховної Ради України в розділі «Хронологія». Знову ж таки, посилання на оригінал закону, як завжди, залишаю в описі під відео, про це вже говорив. Пригадуєте, раніше я розповідав про законопроект 7311, який героїчно відхилили і сказали, що розглядати не будуть. Так от, цікава історія виходить, якщо зараз поєднати законопроект 7418, який ще не прийняли, а також 7360, який вже набув чинності і вже працює, і їх докупи взяти і порівняти 7311, який мали прийняти, то по суті це рівно те саме і є, просто його 7311, старий законопроект, розділили на дві частини, навіть більш трошки деталізували, і, будь ласка, ось вам 7360 плюс 7418, який зараз розглядається. Хоча, знову ж таки, справедливо буде відмітити, що ці законопроекти не скасовують третю групу 2%, хоча в зв'язку з тим, що не буде безкоштовного розмитнення товарів, третя група 2% втрачає свій певний сенс. Так само не скасовується пільга 7% на ПДВ по пальному, а також не скасовуються пільги по акцизу по пальному. А також залишається добровільна для будь-яких ФОПів сплата ЄСВ, і для ФОПів на першій та другій групі залишається добровільною сплата єдиного податку далі на червень місяць і, в принципі, до закінчення воєнного стану. Як бачимо, податкові пільги, на жаль, не є вічними, і депутати знову хочуть все назад повернути до довоєнного стану, хоча це не дивно, оскільки майже в кожному інтерв'ю міністр фінансів і серія депутатів повідомляють, що бюджетний розрив по податках досить великий, грошей не вистачає, тому потрібно збільшувати податки. Це сумно, в державі біда. Нам всім це відомо. Знову ж таки, і в людей біда, тому сподіваємося, що якось між людьми і державною метою будуть шукати баланс. Тому, по суті, маємо те, що маємо. Будемо далі слідкувати за змінами. Обов'язково про це буду розповідати на своєму каналі. Сподіваюсь, цей ролик для вас був корисний та актуальний, і ви змогли дізнатися, чого взагалі очікувати далі від податкових реформ. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні ролики, та побачимось з вами у наступному ролику. Бережіть себе!